Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. Жителі будинку на Миколинецькій 113 у Тернополі протестують проти встановлення кіоску біля їхнього дому. Новий рекорд сьогодні внесли до Книги рекордів Тернополя. В Україні відзначають День пам'яті правоохоронців, які загинули при виконанні службових обов'язків. Сьогодні в Українському домі «Перемога» у Тернополі 15-річний художник з Великих Гаїв Павло Шачко встановив рекорд, який внесли до Книги рекордів Тернополя. Він написав картину розміром 100 на 100 сантиметрів у стилі авангарду за 46 хвилин і 20 секунд. Це рекорд із випередженням, бо попередньо юний художник планував завершити роботу за 2 години. Як це було, бачила наша Анжела Шова. У ці хвилини юний художник саме налаштовується на роботу. Тому наразі полотно, на якому він планує за найкоротший в історії Тернополя час намалювати акрилом картину, поки що залишається чистим. Достеменно відомо, що свою картину Павло Шачко вирішив присвятити Дню Незалежності України. А що саме він намалює сьогодні, ми запитаємо у нього. Поки що я не знаю, що саме малювати, тому що це техніці авангарду, постмодернізму також, це більш імпровізація під час роботи. Тому точно не можу сказати. Налаштовуюсь тільки позитивно, думки потрібно добрі мати, світлі. Так, думаю, що вийде. У 15-тій юний художник кладе перші акрилові мазки на полотно. Основні кольори його палітри – синій, блакитний і жовтий. За його роботою спостерігають. Наразі час фіксується нами. До того у Книгу рекордів Тернополя жодного схожого рекорду не вносилось. Зараз книга налічує близько 20 рекордів, усі вони різноманітні в різних номінаціях. Рекорд фіксують не через 2 години, а через 46 хвилин 20 секунд. Молодець! Супер! Свою картину Павло Шачко назвав «Ангел миру». Представник Книги рекордів Тернополя Наталя Турчин повідомила, сертифікат про зафіксований арт-рекорд художникові вручать 23 серпня під час відкриття у Тернополі його персональної виставки. Анжела Шова, Юрій Багрій. Новини. Гаряче водопостачання у Тернополі відновлять завтра після 16-ї години, повідомив начальник підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Андрій Чумак. За його словами, підприємство ще повністю не виплатило боргів за газ. Тому поки відомо, що гаряча вода в оселях тернополян буде до 31 серпня. Зараз Андрій Чумак перебуває у відрядженні в Києві, тому ми зв'язалися з ним телефоном. Кошти знайшли за рахунок того, що Тернопільська міська рада надала гарантію на договір реструктуризації нашої заборгованості перед НАК «Нафтогазом». Ми цей договір склали завдяки цій гарантії, погодили з «Нафтогазом» до 17 числа, і на цій основі нам на останніх 10 днів серпня виділили газ. Це договір реструктуризації нашого боргу і договір гарантії, на який нам допомогла Тернопільська міська рада, тим, що НАК «Нафтогаз» згодився на реструктуризацію цієї заборгованості на певну кількість років. Завдяки цьому ми вчора оформили остаточні документи і завтра з 4-ї години дня, згідно графіку, сподіваємося, що не буде ніяких проблем, почнемо подавати гарячу воду. Ці умови, які в законодавстві на сьогоднішній день існують щодо вартості газу для нашої гарячої води та й для всіх інших потреб населення, а також можливості отримання нами газу, вони діють відповідно до постанови Кабінету міністрів. Ця постанова, в свою чергу, завершує свою дію 31 серпня. Зазначу, 3 серпня через заборгованість тернополян і технічні проблеми на тепломережах «Тернопільміськтеплокомуненерго» припинило подачу гарячої води у Тернополі. На той час борг тернополян становив 40 мільйонів гривень. Щоб відновити гаряче водопостачання, підприємству потрібно було мінімум 18 мільйонів. Частину суми, а саме 11 мільйонів, 8 серпня виділила міська рада. Сьогодні в Україні відзначають День пам'яті правоохоронців, які загинули при виконанні службових обов'язків. Працівники поліції Тернопільщини та ветерани органів внутрішніх справ вшанували пам'ять загиблих колег і поклали квіти до пам'ятного меморіалу.
22 серпня поліцейські вшановують пам'ять загиблих колег. За три роки існування Національної поліції України 24 наших колеги віддали своє життя в боротьбі з злочинністю. Ця біда не обійшла і Тернопільську область. У нас двоє наших товаришів поклали життя два роки назад в боротьбі з озброєним небезпечним злочинцем. Ми пам'ятаємо наших людей, підтримуємо їхні сім'ї і будемо пам'ятати завжди. Територію біля трансформаторної підстанції на Чалдаєва 4 впорядкували, траву та чагарники скосили. Про це сьогодні повідомив Віталій Гаранджук, який 20 серпня розповів нашій знімальній групі про неналежне отримання цієї території. Тоді цей факт нашій знімальній групі підтвердив начальник управління муніципальної поліції Тернопільської міськради Ігор Максимів. Він повідомив, відповідальним особам надано припис і термін до 22 серпня здійснити санітарне очищення території. Ці світлини нам надіслав сьогодні зранку Віталій Гаранджук. А це відео відзняте 20 серпня. Мешканці будинку на Миколинецькій, 113, у Тернополі виступають проти будівництва магазину неподалік їхнього будинку. Один із мешканців на ім'я Богдан каже, що забудовник не має права на спорудження кіоску. Власник же говорить, що має усі необхідні документи. На місці перебувала Марта Журавель. Зараз вона готує матеріал, його побачимо трішки пізніше. Тернопільський став готовий до проведення чемпіонату світу з водно-моторного спорту, який триватиме у місті з 24 по 26 серпня. Сьогодні зранку водойму проінспектував президент Національної федерації з водно-моторного спорту Віктор Шимчук. Ранг цих змагань підвищено, оскільки в минулому році Україна показала спроможність проводити ці змагання на найвищому рівні. І вже традиційно змагання в Тернополі війшли в трійку найкращих змагань світу з водно-моторного спорту. Тому в цьому році статус підвищено, він називатиметься це змагання і класифікується як Тернопіль Гідро Гран-Прі 2018 року Міжнародного водомоторного союзу. Буде проведено в 24 числа реєстрація учасників із 16 до 18 години вільні тренування, тобто учасники, які вже зареєстровані, вийдуть на Тернопільське озеро. В цей час буде зупинено рух нашого катера, тому вибачаємося за незручності. Ми вже практично обійшли півозера, подивилися, як це все тут підготовлено. Перше, що хочу сказати, що рівень води достатній для проведення змагань. По-друге, вся інфраструктура є в справному стані, також підготовлена до змагань. Іншу частину, тобто рятувальні плавзасоби, всю інфраструктуру для спортивних заходів, Національна федерація водомоторного спорту забезпечить буквально за кілька днів. І тут все буде вже встановлено, починаючи від боїв, рятувальних човнів і закінчуючи столиками для суддівства. Зазначу, до участі у чемпіонаті вже зареєструвалися 48 спортсменів із 14 країн світу. Цього року вперше три етапи світових змагань проведуть в одному місті – у класах F-125, F-250 та F-500. Це відео відзняте минулого року 29 серпня. Ось стартують учасники. Торік за медалі боролися спортсмени із 50 команд України і світу. На цю пору у мене все. В сусідній студії вже є моя колега Людмила Путькалець. За кілька хвилин в ефірі «Тема дня». Людмила, розкажіть, про що ви будете говорити? Доброго вечора, Соломія. 31 серпня в Україні вимкнуть аналогове ефірне мовлення. Що це означає для жителів регіону? Про це піде мова сьогодні. Телефон студії 25-25-97. Дочекайтеся, зустрінемося одразу після прогнозу синоптиків. А я продовжу розповідати свіжі новини о 20:40. Не пропустіть матеріал про протест мешканців будинку на Миколинецькій, а також інші цікаві матеріали. Побачимось.